И я хочу один крымский нарратив с вами обсудить по Крыму. Это длится уже, ну, наверное, как минимум полгода. И я хотел показать даже кусочки. В ООН притащили коллаборантов из Крыма. Видел, да? Вот, ну, может, не видел, но читал, по крайней мере, об этом, да? Значит, я хотел даже показать там где-то минуты 3 нарезки их брехни, но что-то мне не хочется тратить на это время. Я перескажу в двух словах. В двух словах. Нам хорошо, нам тут, значит, все зашибись нам. Значит, и дайте воду в Крым. Вот. И здесь начинается пение на разные голоса у нас. У нас и чиновники говорили сначала, потом это в медиа пошло. Наши, когда говорят наши граждане там, надо им дать воду, надо им дать электричество, надо, давайте откроем это туда-сюда. Значит, потом, правда, со стороны власти был какой-то порядок наведен, и представительство президента в Крыму сказало, что до оккупации никакой воды не будет там. Было заявление такое, это же ведь президентская вертикаль УП, да, все, как бы точка. Ну и вице-премьер, да, Резников, да. Да, ну то есть как бы вот так, как бы, волнения были, такие, трясучка такая, мы так сидели немножко в оторопе, да, какая вода, какое электричество. Но я уверен, что они эту тему не оставят, и они тему вот этой гуманитарной катастрофы, которую они сами там устроили в Крыму, и это все нужно для их войск, там Северный Крым, вот так их баз, которым нужно все это в больших количествах, и вода, и электричество, они будут продолжать. Вот как ты считаешь, Павел, будут они на крымском направлении, как крымское направление будут отыгрывать в этой гібридній, хотя не любиш слово гібридній, війні? А я вважаю, що вони будуть грати не тільки Крим, вони будуть грати всю Новоросію. От те, що ми казали, спочатку качати, потім дивитися. Не, ну вот Крым конкретно. Дайте нам плохо. Україна же тут твої граждані, хоча вони вважають їх своїми. Ну вони ж не просто прийшли, хоча це так званий неофіційний формат АРІА, але тим не менше намагаються йти на Раду безпеки. На Раді безпеки розповідати, що це реально виклик для безпеки. І це гуманітарний виклик для гуманітарної безпеки. Вони намагаються це вкладати на різних інших міжнародних майданчиках. І будуть вони це робити дуже послідовно, оскільки Крим в сьогоднішньому окупованому становищі, він реально не життєздатний. І проблема ж не тільки в воді. Проблема у всьому. Тобто економіка, туризм, всім прекрасно зрозуміло, що під цим пакетом санкцій Крим, він приречений іти в нікуди. Тобто він взагалі як відрізаний там якийсь там шматок, який існує. Ну і який план у Путіна, як ти думаєш? Міжнародний план у тебе? Ні, Путін, я думаю, буде намагатися всіма якими там засобами, які у нього є, переконати там Захід, що він ще раз проведе ще один фейковий референдум. Скаже, от тепер же ж от так от. А про що референдум? Ні, притягне туди, спробує притягнути ще якісь там спостерігачів. І це насправді небезпечна історія. Реально небезпечна історія. А який референдум може провести там? Та який завгодно на окупованій території. Який Путін скаже, такі проведуть. Ну, о чому? Спрашиваю. Він буде забивати і так далі. Реально, він же ж думає, що він якось його розміняє в своїх там довгих переговорах стосовно. Ну, він хоче це зробити. Крим він не віддасть ніколи. Слухай, він не розміняє, не віддасть, а статус розміняє. Він реально в це вірить, оскільки зараз же будуть складні ці рухи навколо того, як буде працювати цей світ. Це не значить, що вони будуть завтра чи післязавтра. Але, як кажуть, світовий бардак, це вже наступає. І він в це піде. Еще один нюанс. Вот эти разговоры про воду в Крым, про гуманитарную катастрофу, про вот это все, и это четко подхватывают наши пророссийские каналы. То не тільки у нас, багато хто про це не каже. Да. А все к чему? Может быть, Путин так обосновывает возможную попытку создания коридора сухопутного под гуманитар. Ведь Россия только обороняется, мы же знаем. Она только защищает своих граждан, русский язык. Да? И вот у нас тут засуха, у нас тут нет воды, у нас тут все плохо. И нам нужно отодвинуть значит, линию, ну понятно, да, выше ответвления Днепра воды, чтобы запустить канал. Ну и, соответственно, они же не будут там чуть-чуть. Это дорезать до ЛДНРии туда. Как такой план? Я постійно про це кажу. Я вважаю, що це не значить, що там Схід менш цікавий для Путіна, але український південь – це ключова історія для нього. Дивись, якщо він йде на дестабілізацію, а потім на можливу військову операцію, як би вона не виглядала, гібридна чи не гібридна,
Він отримує домінуючий контроль над Чорним морем. Геополітика сидить у нього в голові. Він робить суходольні коридори, причому не тільки на Крим. Він робить і на Молдову, і на Придністров'я також. Він, і що дуже важливо зрозуміти, ну, вода само собою, а він ще й замикає в оцей проект Новоросії. А у нього в голові це сидить. Він не просто так повторює споконвічні російські землі. Він реально в це вірить. Він реально вірить, що це от, реально належить його путінській Росії. І я думаю, що український південь ну, я вважаю, що це ціль номер один сьогодні для Путіна. Реально ціль номер один. З будь-яких точок зору. Геополітичною, Крим. Ну і знову таки, якщо це буде, то тоді виникає питання взагалі цілісності і державності України.